Захист прав власників земельних паїв, Хмельниччина інвестиційна та депутатський контроль. За оголошення таких новостворених груп в обласній раді розпочалося пленарне засідання. Далі депутати прийняли кілька звернень до вищого керівництва держави. Коли ж дійшли до питання про обрання заступника голови обласної ради, додалася пропозиція обрати ще й першого заступника. Після чого Михайло Загородний оголосив перерву на роздуми й обговорення, оскільки не був готовий до такого повороту. Однак після паузи посадовець виніс свою пропозицію. Коротка перерва не дала мені можливості, я навіть не з всіма фракціями встиг поспілкуватися, але в мене немає узгодженої кандидатури, яку я би вніс і яку я би мав бажання внести на посаду першого заступника. В зв'язку з цим я прошу вас підтримати зняття питання обрання заступників і першого заступника, і заступника з порядку денного позачергової сесії. Цю пропозицію депутати підтримали з тим, щоб відкласти це питання на чергову сесію, тобто до кінця січня. Далі обранці, не заслуховуючи та не обговорюючи, підтримали затвердження кількох обласних програм і взялися за ухвалення обласного бюджету. Нині це лише базовий варіант його проекту, оскільки закон України про державний бюджет на 2016 рік Верховна Рада на 1 грудня не прийняла, місцеві ради розробляють свої проекти на основі показників поточного року. Обговорили і проблемні питання, аби врахувати їх при уточненні бюджету на наступній сесії. Нам необхідно дохідну частину більш збільшити і збалансувати із витратною частиною. Чому я говорю? Тому що формується рік. Повинні ми ставити перед собою вищі планки, а не залишати вільні лишки на кінець, і в нас переходить. За рахунок інфляції у нас дуже багато грошей з'їдається так. Тому, коли ми будемо ділити вільні лишки, я б хотів би, щоб це більш напружено працювали і область, і податкова обласна, і інші колективи. І не треба боятися те, що в нас. 110, 108, 107 виконання бюджету. Краще, щоб було 99,9, і щоб було більш напружено. Після уточнень депутатський корпус підтримав запропонований варіант бюджету. А от бурю емоцій викликало питання щодо припинення діяльності Залізької спецшколи-інтернату. Це заклад у Кам'янець-Подільському районі для дітей з розумовими вадами. Рік утримання закладу обходиться у понад 3 мільйони гривень. Це при тому, що цьогоріч він взагалі простоював, вихованців тут не було. В сесійній залі висловлювали припущення, що впродовж останніх років з якихось причин навмисно не приймали дітей до закладу. Інші ж депутати підтримували закриття школи-інтернату і пропонували її реорганізувати то в оздоровчий табір, то у будинок для переселенців. Відтак рішення навіть за основу не прийняли. Лишень підтримали пропозицію створити тимчасову комісію, яка вивчить це питання. Світлана Золота, Максим Захарченко для інформаційного випуску.